Кому учням 11 класу? Тема Завтрашнє обговорення статусу проєкту. Копії немає, додатки немає. Шановні студенти, як ви уже знаєте, завтра в день ми зустрінемось для того, щоб обговорити стан усіх наших діючих проєктів. Прийдіть вчасно та не забудьте взяти з собою матеріали, з якими працювала на цьому тижні. Деякі з цих документів можуть містити ваші есе, доповіді та чорновики. Побачимось завтра, із найкращими побажаннями професор Ева Томсон.